Коли нам розказують про вільний ринок, подивіться, коли наступила пандемія, де дівся вільний ринок. Кожна країна захищає свій ринок. Всі країни закрили власні кордони, і їхній головний пріоритет – це підтримка робочих місць для своїх людей. Вони вливають трильйони доларів, щоб зберігати робочі місця, зберігати зарплати. Ні одна держава не віддасть свій внутрішній ринок задарма конкуренту. Це тільки ми, ідіотська абсолютно ситуація, коли ми перетворили країну на хлам, куди звозять імпортних хлам, тому що яскрава обгортка, а що за неї непонятно. В результаті мільйони людей, почитайте заяви міністра економіки, прем'єр-міністра Польщі, українські заробітчани підняли економіку Польщі. Подивіться, Фінляндія, Німеччина, інші країни посилають чартери за українськими заробітчанами. Вони наших людей цінять, своя рідна держава створює умови для того, щоб витиснути людей з країни. Як можна підняти економіку, як можна подолати бідність, коли наші найкращі робітники виїжджають за кордон, а не працюють в Україні. Тому я і наполягаю на тому, що немає вільного ринку. Ринок повинен бути справедливий. Попробуйте з нашої продукції потрапити на європейський ринок. Нам встановили невеличкі квоти на ту продукцію, яку ми можемо продати. Усе, що вище цих квот, ми платимо космічні мита. Внаслідок цього продукція стає дорожчою і ми втрачаємо конкурентоздатність. Наприклад, на сільськогосподарську продукцію, на металургійну продукцію 25% додаткового мита. Чому ми не можемо продати, якщо це вільні ринки? До нас можна хлам завозить, ми своє, що продати і забезпечити українців роботою, ми не можемо. Так, коли систему говорите, ProZorro треба зачинити? Система ProZorro, вона має бути, але повинна обов'язково враховувати щодо того, чи виготовлено товар в Україні. До речі, щодо цін, що ви кажете, там різниця в 5, 25 разів. Ні, я такого не казав. Просто, просте, і на цьому закінчимо. Тому що я вашу позицію розумію. Ще раз, конкретне питання. От, наприклад, щось польське коштує 100, а українське 200 в системі ProZorro. Ви, наприклад, міністр, не знаю, прем'єр, кому ви віддасте, що ви візьмете, який товар? Я візьму український якісний товар. Мій життєвий принцип. Навіть якщо він буде коштувати більше. Я вам поясню чому. Так. Мій життєвий принцип – купуй українське, плати українцям. Чому я візьму товар український за 200 гривень, а не польський за 100? Так. Тому що в ціні 200 гривень українського товару – зарплата українських громадян і податки до українських бюджетів на медицину, на армію, на освіту, на все інше. Коли я купляю польський товар, я плачу зарплати полякам, я плачу податки до польського бюджету. Чому я українські кошти, кошти платників українських податків повинен віддавати за кордон. Замість того, щоб ці кошти працювали на робочі місця в Україні, на створення економіки української і щоб податки йшли до українського бюджету. Я зрозумів. Чому я маю віддати 100 гривень у Польщу, а потім іти до Міжнародного валютного фонду просити 1000 доларів кредиту? Все. Я зрозумів. От і все. Пріоритет – купуй українське, плати українцям. Особливо життя показує в нинішній ситуації, коли закриті зовнішні ринки, це можливість відновити внутрішній ринок, купівельну спроможність людей, вернути їм упевненість в завтрашньому дні, дати їм роботу і зарплату.